Співпраця влади і громади у пріоритеті. Про це і не тільки говорили міські управлінці та представники громадськості на першому засіданні Ради партнерства. Меморандум про співпрацю міста з містів та міськради підписали ще минулоріч. Як командно планують розвивати Вінницю, розкаже Руслана Богацька. Інноваційне, комфортне та ефективне місто з містів. Так, громадська спілка перетворилась на майданчик для втілення амбітних ідей вінничан та ефективного співробітництва управлінців та громади. Унікальний хаб в історичному центрі Вінниці. Це гарний майданчик для того, щоб ми могли формувати сильну територіальну громаду. І саме головне, ми ж для чого це все робимо? Для того, щоб в нашому місті було комфортно, щоб різні люди і різні громадські організації могли себе реалізувати. Бажання і наміри спільно працювати на благо громади ще минулоріч скріпили підписами в меморандумі. Головний пріоритет – командна робота. Її і обговорювали на першому засіданні Ради партнерства. У всіх єдина така хороша мета, аби наше місто було інноваційним, аби наше місто було комфортним, зручним для усіх. Інститути громадянського суспільства відверто теж кажуть, що вони готові застосовувати якісь інновації в своїй роботі, як для розвитку міста, так і для розвитку себе. Напрямки співпраці громадських активістів із місцевим самоврядуванням стануть основою спільної стратегії. Обидві сторони певні, це додасть продуктивності роботі. Ми, громадські організації, декларуємо, що ми хочемо теж брати частину відповідальності за місто. Ми готові включатися. Нам дуже імпонує оцей перетин, коли ми бачимо, що це важливо і для влади, і для нас. До розвитку Вінницької громади залучатимуть і активних мешканців приєднаних територій. Цих 7 сіл, вони теж потребують відповідної інтеграції, з точки зору інтеграції, маю на увазі, в місто Вінницю, з точки зору там інфраструктури і, в першу чергу, соціальної інфраструктури. І дуже важливо от в них так теж, я кажу, пробудити таку активність до життя не тільки конкретного села, да, а в цілому, що вони розуміли, що вони є вже членами великої такої родини, великої Вінниці. Громадські організації обома руками за, каже представниця координаційної ради спілки. Інші громадські організації можуть пропонувати якісь свої певні послуги і таким чином допомагати вирішувати там чи проблемні, чи не проблемні, але нагальні якісь питання, і таким чином залучати мешканців і мешканець міста до цієї спільної співпраці. Збиратимуться представники Ради партнерства щонайменше 4 рази на рік. Певні, спільна відповідальність влади, активістів та мешканців громади прискорить не лише процес інтеграції приєднаних територій, а укріпить Вінницю на позиціях міста, в якому хочеться залишитись. Руслана Богацька, Володимир Гірявенко, новини, телеканал «Віта».